Вітаю вас на годиннику 13:30. Час новин. У студії працює Ірина Філенко. Станом на 10 ранку на Черкащині 50 хворих на коронавірус. Про це повідомила директорка обласного управління охорони здоров'я Лариса Кошова. З її слів, 16 пацієнтів лікують в стаціонарі, решта амбулаторно в умовах самоізоляції. Найбільше інфікованих – 28 людей у Кам'янці, з них 5 медиків. Поки не було тестів, один пацієнт, який був заражений, лікувався в лікарні як звичайним простудою. Розуміли? Yeah. І з ним контактували лікарі, які терапевтичне відділення, які були на змінах. І їхні зразки показали позитивний результат. Тому вони на обсервації. Зараз подано туди десь близько 40 зразків, які контактували в різний спосіб. Результати будуть після обіду. Працюють у місті поки що аптеки, те, що дано розпорядженням Кабінету міністрів. Аптеки, банки, заправки. Аби запобігти поширенню захворювання, від учора у Кам'янці обмежили в'їзд і виїзд зі сторони Сміли, розповів голова обласної державної адміністрації Роман Боднар. На всіх в'їздах і виїздах в містечку поставили блокпости, там працюють медики спільно з поліцією, з Нацгвардією. Проводимо скринінг температури в пасажиропотоці і виявляємо осіб, які мають симптоми. З 20 години 00 до 6 години 00 місто Кам'янка буде закрито, обмежено в в'їзді-виїзді, окрім автомобілів екстреної допомоги. 6 людей на коронавірус захворіли в Умані. Нагадаємо, там 23 березня лабораторно підтвердили перший випадок коронавірусу в області. Вірус виявили у чоловіка, який повернувся з-за кордону. У Черкасах станом на 10-ту, зі слів міського голови Анатолія Бондаренка, 11 підтверджених випадків захворювання. Один із них – у дитини. Інфіковані коронавірусом перебувають у двох медзакладах – Уманській міській лікарні та Черкаській інфекційній. Перші приймають потенційних пацієнтів, вони забезпечені всім необхідним. У нас є дві категорії працівників, яких ми маємо в першу чергу забезпечити. Це медики екстреної допомоги, медики інфекційних лікарень, медики оцих от мобільних бригад, які будуть виїжджати і здійснювати забори для ПЛР-тестування, і правоохоронці. Визначені заклади охорони здоров'я і інші приміщення, де, ну, наприклад, готелі там чи санаторії, де будуть тимчасово проживати лікарі, для того, щоб вони не їздили додому часто і не наражали на можливу небезпеку щодо інфікування своїх оточувачів. Це все відпрацьовано, ми маємо модель, це називається вахтовий метод. Лікарі будуть жити в достатньо комфортних умовах для того, щоб вони змогли відпочити, будуть працювати через день. Загалом, як повідомляє Міністерство охорони здоров'я, в Україні лабораторно коронавірус підтвердили у 480 людей. З них 11 померли, 6 одужали. За добу зафіксували 62 нових випадки захворювання на коронавірус. Від учора у Черкасах розпочали повну санітарну обробку міста. Про це Суспільному розповів речник Державної служби з надзвичайних ситуацій області Віталій Шульга. З його слів, дезінфікуючим розчином із хлором місцеві рятувальники обробляють зупинки громадського транспорту та місця можливого скупчення людей. Були оброблені входи до магазинів, центрів, аптек та інших будівель міста. Дані заходи проводяться рятувальниками за допомогою ранцевих оприскувачів та у захисному спецодязі. Вчора ми провели санітарну обробку чи зупинок вздовж головної артерії міста, бульвару Шевченка та вулиці Чигиринська. Надалі нами щодня визначаються вулиці, які будуть підлягати такій санітарній обробці. Також, зі слів міського голови Черкас Анатолія Бондаренка, санітарну обробку міста здійснює комунальне підприємство «Чилуаш». Його працівники миють і дезінфікують вулиці. Оброблятимуть і дитячі майданчики, площі та інші місця громадського користування. Робити це почали вчора о 16-й годині. Також від початку карантину місто дезінфікує управлінська компанія «Нова якість».
Записують лекції для Ютубу, працюють у Скайпі і листуються у соцмережах. Так по-новому навчаються студенти черкаських університетів. Від початку карантину з 12 березня вони працюють дистанційно. Про переваги і недоліки такого навчання у Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького дивіться у сюжеті Ольги Гуржій. На даному слайді ми можемо бачити приклад проміжних форм між рибами і свиноводами. У студентки Каріни Полінкевич пара з теорії еволюції. Її викладач проводить у Скайпі. І хоча замість живого спілкування пари тепер онлайн, усе як зазвичай, каже дівчина. Почути вона конспектує пари за розкладом. Нам викладачі дають завдання, індивідуальні роботи, також ми тести проходимо, також в онлайн-форматі. Працювати дистанційно складніше, говорить викладач Максим Гаврилюк. Але таке навчання цікаве і педагогам, і студентам. Кожен із нас зараз займається самонавчанням, тому що ми для себе відкриваємо нові можливості тих платформ дистанційного навчання, які нам раніше в силу тих обставин, які були не потрібні, а зараз ми їх самі активно освоюємо. Теоретичні заняття по відеозв'язку проводити зручно, додає викладач, а от лабораторні роботи доведеться відкласти. Селекційний матеріал, якщо вони його не прослухали, я їм надаю презентацію, самостійний матеріал вони можуть опрацювати, тому що результат все рівно це контроль, тести, виконання інших завдань, і за які вони будуть отримувати вже бали. З викладачами студенти спілкуються щодня. Завдання отримують на пошту, в соцмережах і через Google Class, додає Каріна. Тут все виходить більш як на самостійне опрацювання, хоч і викладачі дають тобі лекції і якісь презентації, онлайн-уроки, все рівно ти з більшістю якихось питань стикаєшся сам на сам і маєш самостійно їх розібрати. Усі викладачі університету закінчили курси з дистанційного навчання, розповідає перший проректор закладу Василь Мойсієнко. Для студентів на сайті створили рубрику «Електронний університет». Також ми розміщуємо в мережах соціальних інформацію для студентів покроково, як зареєструватись в електронному університеті. Викладач не пізніше дати проведення має розмістити цю лекцію. Якщо практичне заняття, то обов'язково доводяться план практичних занять, наприклад, контроль знань через тестування, вирішення ситуацій. І в електронний журнал вносяться результати навчання. Василь Мойсієнко додає, де читати лекції, розміщувати завдання викладачі обирають за бажанням. Валентина Литвин працює по відеозв'язку. Аня Пухир, я не бачу. Зараз в неї пара у першокурсників-екологів. Сьогодні ми почнемо розглядати сполуки сульфуру, зокрема, почнемо із сірководню. Екран мій всі добре бачать? Хімічні рівняння викладачка записує на аркуші. На своїх екранах це бачать студенти. Документ-камера незамінна при проведенні занять з таких природничих, точних наук, зокрема з хімії, де мені потрібно весь час писати формули, пояснювати. Ось то це дозволяє студентам відразу бачити те, що я пишу. Так, додає викладачка, ефективно спілкується зі студентами на відстані. А з амфотерними гідроксидами будуть реагувати кислоти? Да, реагують. Ти перебуваєш далеко від аудиторії, від викладача, і тому трішечки важко зрозуміти те, що нам пояснюють, але ми справляємося з цим. Також студенти можуть користуватися освітньою платформою Курсера. Там 4000 онлайн-курсів університетів світу. Ольга Гуржій, Олександр Кулик, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси. Домашні тварини не можуть хворіти на коронавірус. Таку інформацію Суспільному підтвердила ветеринар Валерія Литвиненко. З її слів, аби собаки чи котики не переносили на собі вірус, люди повинні правильно їх доглядати та змінити місця вигулу. Більше у сюжеті Тетяни Недбайло. Черкащанка Олександра Курдус – господарка собаки Няші. Тварину дівчина вигулює двічі на день. У період карантину, каже, теж, але старається не спілкуватися з людьми і триматися від них на відстані. Час гуляння в нас практично той же самий, іноді по характеру, по погоді ми дивимося. Якщо погода хороша, хвилин 15, як мінімум. А якщо погана погода, то собака сама не сильно хоче гуляти. Маршрути, в принципі, не змінились. На благо, неподалік відомо, є така площадка, яка нікому не потрібна. І, звісно, собачники там вигулюють своїх песків. Раніше, як вигулювали собак, іноді спілкувалися з іншими господарями, а зараз все-таки люди стараються уникати контактів, тому з людьми спілкуємось менше.
Протягом останніх 2 тижнів, розповідає Олександра, неодноразово натрапляла на інформацію в інтернеті, що коронавірус може передатися людині через тварин. В інтернеті натрапляли, звісно, на інформацію стосовно того, що тварини можуть передавати вірус, але дивує рівень необізнаності цих людей і дезінформації. Тому, на щастя, зараз почали вести вже певні інформативні такі пости, де розповідається про те, що вірус у тварин зовсім інакший. Собаки справді можуть хворіти на коронавірус, але це не той вірус COVID-19, який нині шириться світом, говорить ветеринарка Валерія Литвиненко. Додає, для котів таке захворювання взагалі не характерне. Коронавірусний ентеріт людський і той, який у собак є коронавірусний ентеріт, він взагалі різний. Тобто собачим хворіють тільки собаки, нашим чоловічим ми боліємо суто люди. Тварини не хворіють цією хворобою і вони не можуть нам передавати її. Це ми повинні пам'ятати. Тварини тут не при чому. Лікарка радить уникати людних місць під час вигулу тварин, мінімізувати тактильний контакт та частіше мити руки. Комбінезони та курточки тварин частіше прати. Господарям собак і котів необхідно купати раз на тиждень та дезінфікувати їм лапи після прогулянок. Мити лапи все як звичайно, можна застосовувати хлоргексидин, якщо вже зовсім ми панікуємо, але більше ніяких таких засобів не треба. Це себе ми маємо забезпечуватися, обов'язково перевдягатися, обов'язково мити руки і так далі. У ветклініці, де працює лікарка Валерія Литвиненко, від початку карантину теж дотримуються нових вимог. Персонал обов'язково одягає маски, а тваринам при вході обробляють лапи. Тетяна Недбайло, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси. Далі в ефірі Суспільного – національний марафон на карантині. Наступний випуск новин дивіться о 17:00.